далекому 2020 році до нас, як до команди YouTube-каналу «Баба Яга проти», звернулися жителі села Нижня Бадаківка з пропозицією допомогти їм в переході від Української православної церкви до Православної церкви України. В той час ця занедбана будівля стояла і нікому не була потрібна. Тож ми зайнялися цим питанням, і до нас тоді долучився на той час депутат Лохвицької міської ради Прима Юрій Миколаївич. І так втрьох ми, в принципі, обійшли кожен двір, кожну будівлю в цьому селі, запитали в кожного жителя. І зараз ця церква є Православною церквою України. В той же час вона є з пам'яткою місцевого значення. Ну, будемо так без зайвого такого бахвальства говорити, що це теж наша заслуга. На даний час в Лохвиці Благовіщенська громада Української православної церкви так і залишається Української православної церкви. Водночас ініціативна група Лохвицької громади повторює ці кроки, які зробили ми в 2020 році, намагається перевести цю церкву із підпорядкування УПЦ в Православну церкву України. Досить недавно на нашому каналі вийшло відео, де ініціативна група прийшла до Лохвицького міського голови уже з певним рішенням державних установ про перехід. Хочемо сьогодні поговорити із людиною, яка досить давно у медійному просторі Лохвицького району. Це колишній головний редактор газети «Лохвицький край», це колишній головний редактор телерадіокомпанії «Астра» Олег Семенович Лісняк. Вітаю наших глядачів, слава Україні. Героям слава. Ти згадав уже за Малу Бадаківку і за те, що ви дійсно із Юрою Приймою, депутатом, до речі, районної ради. Районної, я сказав, помилився. Депутатом районної ради, зробили дійсно велику справу. Але тоді вона не набула такого резонансу, мабуть, тому що чи то люди у тому селі, щирі українці, щирі патріоти. Чи, можливо, хтось і не погоджувався, але промовчав. Але ніякого спротиву, так же ж, Петре? Так. Ніякого спротиву. Це було одноголосно. Так, да, одноголосно люди прийняли. І, бачите, все нормально в тих людей. Ну, в Лохвиці ситуація зовсім інша. Ти кажеш, що буквально кілька днів тому у кабінеті міського голови Віктора Радька зібралися ініціатори переходу. І вони вже не просто переходу, а вони принесли вже готові документи, підписані керівником обласної державної адміністрації, затверджені реєстратором. І мов би, ну що залишилося? Залишилося виконати законне рішення, погодиться, не погодиться, але, як то кажуть, бути єдиними, тому що загроза ворога стоїть над головою кожного. Хто гарантований зараз в Україні від ризику? Ніхто. Ніхто, звісно. В жодній точці України. І, ну, на тобі отакий скандал. Да. Мушу зазначити, що на той момент, коли от про перехід, там була така прямо протилежна ситуація, коли громада була за, але органи державної влади нам чинили спротив. Але ж це рік який? 20-й рік. Ну, а зараз де? Навпаки, державна влада вже підтримує, я бачу. І мало того, що після Лохвиці я кілька разів передивився твій запис твоєї програми. Uh-huh. Мало того, там уже тепер інші громади підхопили ініціативу Лохвиці. І мов би тільки поїхали, і знову гальма. І хто зробив ці гальма? Ну, зробив ці гальма, наскільки я розумію, депутат Лохвицької міської ради Анатолій Петрович Заславець, людина досить відома. Двічі ця людина була головою районної державної адміністрації Лохвицького району. Двічі він представляв не когось іншого, а президента Януковича. Остановіться! На сьогоднішнього дня це злочинець, який зрадив Україну, який закликав чужоземні війська на Україну, який судимий і тому подібне. Анатолій Петрович в свій час уособлював цю владу, уособлював партію регіонів. Пересікались ваші шляхи в чомусь? Пересікалися. А можна детальніше? І досить часто. Ну, вони не могли не пересікатися, тому що на той час, якщо ти пам'ятаєш, що таке була Астра?
Так, тут це був медійний центр всього Лохвицького району. Це так. був медійний центр Лохвицького району. На той час, мабуть, ми могли навіть із Алтавою конкурувати по програмах. На той якість час, згоден, да, на той час колектив до 10 чоловік, це на постійній основі люди працювали. Тобто це була, ну, більш-менш серйозна студія телевізійна. І тому, звичайно, ми не могли не пересікатися. Ну, знаєш, можливо б я би і не погодився на цю програму, аргументуючи тим, що, ну, події-то відбуваються в Лохвиці. Що тобі? Але, ти знаєш, оце нещирість. Ви побачили нещирість у цьому словах, так? І не тільки нещирість, угу. Це таке... Ну, не міг я витримати, коли людина починає звертатися на те, що треба робити все по закону, на те, що це демократична держава, значить, всі ми тут демократично і так далі повинні поступати, і повинен вирішити там суд, і тому подібне. Mm-hmm. І тут приходить на тот Анатолій mm-hmm. Петрович, а ти, 60 років проживши, ти... чесно жив своє життя, ото питання. Угу. Можливо, він скаже, звичайно. Процитую фразу Анатолія Петровича Заславця, він сказав у цьому відео, я дуже хорошо запам'ятав, тому що це дуже ключова така фраза, мені дуже сподобалася. Він сказав, якщо не знаєш, як вчинити, діяти, як діяти, дій по закону. Ну і от давайте я розкажу, як діялось по закону. Я розумію, що програма повинна бути не дуже в часі розтягнута, тому що перестануть дивитися і слухати. Ну це залежить від того, який контент ми дамо з тобою. Тому давайте так зразу. 2004 рік. Янукович, Ющенко. Перший тур виборів завершився 30, як зараз пам'ятаю, 31 жовтня. Шаленний була агітація за Януковича. Щось подібне, як зараз, єдиний телевізійний марафон. Ну, я тільки ж не хочу сказати, що вони подібні. Так. Але таке саме було піховшики там і так далі, все йшло, інформація по телебаченню, по всіх каналах йшла з одного боку. Якийсь там десь Ющенко, якийсь десь тот, і є... Поток інформації, да, він йшов. Да, все Янукович, угу. все Віктор, як його вже забувся. Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Віктор Федорович. Віктор Федорович, Бог би його любив. Все, тільки Віктор Федорович, і сонце сходить тільки заради Віктора Федоровича, і врятує Україну, тільки Віктор Федорович, і тому подібне. Хто це сказав? Ну, і, звичайно, старається з усіх сил і регіонали місцеві. Місцево, ладно, тому числі, в тому числі і Анатолій Петрович. І от завершується перший тур, така несподіванка. Віктор Федорович, згідно закону, не набрав більшості, тобто, кожен хтось із кандидатів повинен був набрати більше 50%. Але не набирає більше 50%. Ні Віктор Федорович, ні Віктор Андрійович. Значить, що другий тур. Угу. Те, що була фальсифікація, те, що було... Ну, в тій країні на це ніхто не зважав. Да, але тоді на це не дуже, це не було цікаво, не дуже зважали. І от Астра, чим тоді відрізнялася місцева ТОП, спасибі керівництву спиртокомбінату, на той час, який працював, ще uh-huh. більш-менш нормально. Вони перші, ну, не знаю, чи в районі, але принаймні у місті Червонозаводському, на той час ще це ж місто було. Uh-huh. Перший у них було з Полтави проведений кабель, був інтернет. Uh-huh. І нам потихеньку, там, спасибі Самірову. Інформація таки капала. Ні, не капала, а такий невеличкий джерельце, да? Кабельок кинутий на Астру. І ми мали інтернет. Тобто я, виходячи з новинами, які це моя була програма, я брав інформацію не із тих каналів, не з тих газет, тому що все було заточено під Віктора Федоровича, а я брав з інтернету. А інтернет все-таки вже щось можна було вільнодумство якесь. Да, вилутить да. все-таки, де і в якому місті що відбулось і тому подібне. Угу. Ну і от після першого туру, ще під час першого туру, значить, практично через день, якщо не кожного дня,
якщо не помиляюсь, десь на 10 годин всі керівники організації, в тому числі і телебачення, з'їжджалися до Анатолія Петровича як у колгосп на планюрі. Уточним, на той час Анатолій Петрович був... Анатолій Петрович був головою районної державної адміністрації. Тобто це практично цар і Бог Глуховецького району. Цар і Бог Глуховецького району. От з'їжджалися і отримували ЦУ, як треба процес передвиборчий готувати і так далі. По Глуховецькому району взагалі орятуй. Взагалі відсоток, особливо по Заводському, відсоток, ну такий, ну... Незначний, іншими словами, так? Незначний, де явна перевага Ющенка. І от одного дня після, та не дуже забарилися, як тільки почав оголошено другий тур, в черговий раз виклик до Анатолія Петровича, стоїмо в черзі, там прокурори з Полтави мотаються, там якісь в таких кашкетах, ще там чекаємо, чекаємо. Ого, нарешті, заміс був серйозний. Так, нарешті заході. Заходимо ми із Анатолієм Миколаївичем Риковцем. Я попереджую, що пан Заславець там, коли в міській раді з Глебом говорив, з Лізою, то там... Це в нашому відео попередньо. Да, відео, да, то він там грозився судом, що можна відповідати там за наклепи і на суд. Тому я зразу попереджую, що я, якщо це він буде вважати за наклеп, то я готовий відповідати перед судом, ну тільки я прийду не сам, тому що ще живі свідки тих подій, тому я абсолютно за це. Ну поки що ви нічого не сказали таку. Не переймаюся. Так от, заходимо і нам так відверто кажуть, так, як зараз пам'ятаю, так, мені через півтори там години треба бути губернатора в Полтаві, ніколи мені довго з вами шептатися, я вже не раз вам говорив, що ви хлопці, робите дурниці і тому подібне. Ну, взагалі так. У вас працює комісія з частот нагляду? Так, ходить там якийсь, щось пише. Він не просто пише, ось уже акт, де написано куча у вас порушень і ось заключення, що вас треба закрити. Осталося один підпис мій, бачите, ще не підписано. Тобто вам тітка сказала, що вас закриють? Сидимо, така, вихід є. А як... Подождіть, Олександр Іванович, я от трошки... Вихід є, каже Анатолій Петрович. А який, питаємо? В другому турі працювати на Януковича, так як ви в першому працювали на Ющенка. Олександр Іванович, зупиніться на секундочку, от просто хочу уточнити, тому що зараз вже молоді буде дуже важко зрозуміти цю ситуацію, тому що кожен має... певний гаджет, який лежить у нього, він може поставити і зафіксувати ту подію, як говориться в поліції, фіксується правопорушення. Скажіть, ви якось фіксували це чи ні? Ну, чи це було тільки свідками? Ні, ну ти розумієш, по-перше ж ніхто не очікував цього, ну гаджетів то не було, диктофони то вже були, ну як. Ну, ти знаєш, це таку ідею дав. Якби я знав, що така розмова буде, звичайно, зафіксували б. Зафіксував би. Ну, і вихід є. Ну, а який вихід? Ну, працювати в другому турі. От так само наполегливо, так само з ентузіазмом за Януковича, як ви працювали в першому за Ющенка. А щоб вам було веселіше працювати, щоб у вас був якийсь інтерес, стимул і тому подібне. Ось конверт. Я там дивився, там не один конверт такий лежав. Тут. Ну, один із них там. Це на столі у Анатолія Петровича? Ну, там, по-моєму, він його якось достав. Не сам, не розкладено. Ось вам конверт. Це був якби черговий такий конверт, а він би запечатаний, ніхто не дивився, так? Да, а що там? Я до чого веду? Тобто, якщо це була черга якихось конвертів, напевне, вони там розподілялися на певні такі... Ну, єстественно, що не один. А що там? Ми ж такі... нещасні. А що там? Можливо, напрямок діяльності, програма, так? Так, можливо, там якісь темники, які треба там нам консультація. А що там? І що ж там було? Там 15 тисяч. І я таке дурне питання задаю у 46 років, мені на той час було, вроді ж вже не дитина і не хлопчик, а 46 років, але таке, кажу, а і куди, і що ми їх тут?
І тут, ну, Анатолій Петрович, як зараз дивився, так подивився на нас, як на, ну, на трошки. Угу. Щось не все, да? Так, що трошки люди якісь не до того. І так посміхнувся, каже, та ну як, можете олівців купити, можете резину купити. Ну, ти, до речі, якщо ти питаєш. Зрозуміло. Це ось вам конверт, я поїхав мені на Полтаву. А ви думаєте, так? Через півтори години ви мені дзвоните, я якраз буду губернатора, значить, якщо працюєте, значить, працюєте, якщо ні, значить, я з собою беру цей акт, щось таке було, підписую його і, як то кажуть, до побачення, телебачення. Ну, ти все. Підніміться. Учора я агітував за Ющенка, потім через два дні виходжу і кажу, що Ющенко неправильний дядько, а от оце і ось. Іншими словами, ви відмовилися від цього, так? Я написав заяву і пішов. Ющенко! Я сказав, ну а далі, а ви як хочете, тому що все-таки 9 чоловік працює, це сім'ї, це робота в людей. Ну, ну кажу, можливо, ви якось пропетляєте, але я не можу, я просто не міг, ну, ну це дійсно було підло і тому подібне. Ти казав, що у нас, може, будуть дивитися молоді люди, там, які, звичайно, ті часи не пам'ятають. Можливо, будуть дивитися люди середнього там, і старшого віку. Коли вони бачать людину в формі, то само по собі підходить те, що це все-таки людина представляє в певній мірі державу, так? Військовий – це державна людина. Так. І от, коли вони дивляться, що сидить людина в військовій формі і захищає промосковську церкву, ну от як це, ну вибачте, ну як це в'яжеться? Мабуть, так само в'яжеться, як ті вчителі, які ходять до московської церкви. Ну, якого патріотизму, якої любові до батьківщини, справді щиро і так далі, може навчити той педагог, який біжить у промосковську церкву. Ну, ну яку? Ну. Ні, ні, а да. А можливо, в випадку Анатолія Петровича хочу сказати так, що ну, я принаймні надіюся, що люди з часом змінюються і змінюються їхні відношення і відношення ставлення до того, що відбувається навколо. Ну, принаймні, мені говорили, що Анатолій Петрович при наступу росіян до Лофицького району допомагав дуже коштами, чи, ну, не знаю, не буду стверджувати, але принаймні про це говорили. Як, Олег Семенович, як ти думаєш з цього приводу? Я добре запам'ятав таку історію, по-моєму, це було в 2010 році, останнє сесійне засідання Лохвицької районної ради. Голова районної ради на той час, це вже був другий раз поспіль, Володимир Борисенко, дякує депутатам за плідну роботу, прощається, добро здоров'я, як то кажуть, успіхів в навчанні і поведінці. І тут, а потім там, вже проходячи, там, Олег Семенович, зайди в кабінет. І от заходжу, і він там говорить, що я все-таки вирішив там ще третій раз спробувати. Ну, балотуватися? Да. Але не в тому річ. Він просто тоді сказав, що, ну, я надіюся, що якщо ти станеш депутатом, це вже особисто до мене, то я надіюся, що ти ж підтримаєш мене. Тому що ми ж не повинні регіоналам здавати район. Я знаю 100%, що ти як був помаранчевим, єсть помаранчевим, і на все життя залишишся помаранчевим. До чого я це говорю? Я не вірю, сумніваюся, я чув твій запис, передачі слухав, коли міський голова Віктор Радько розказував, що Анатолій Петрович змінився, що він став іншою людиною. Петре, не міняються люди, не змінився я. Вибач, і твої погляди дуже змінилися за останні роки. Та не змінилися вони. Мої погляди не змінилися з 90-го року. Ну, так і ні, не буває так. Людина, якщо вона більш-менш серйозна, це не флюгер. Тому я не вірю. Розумієш, я не вірю. Як казав Станіславський. Не вірю. Я не вірю. Семенович, ну і прогноз, якщо можна. От твій, як людини досвідченої, впевненої в тому, що вона робить. Скажіть, будь ласка, перейде церква із УПЦ в ПЦУ в Лохвиці? Чи заглохне на якомусь певному етапі? Ні. Не заглохне. Але мені чого здається, що
Анатолій Петрович, коли говорив про те, що коли піде апеляція, тобто оскарження, значить прийдеться це діло припинити всі рухи, поки не буде рішення суду і тому подібне. Мені здається, що вже ця апеляція, вже вона написана. Він просто готова, так? Я думаю, що вона вже 100% готова. Я не хочу бути безпідставно, але я навіть знаю, хто її написав. Є там такі люди, які свій час робили це, за Георгія Лобачевського травили за церкву і так далі, судилися з ним. Там є такі досвідчені старі прокурори, адвокати. Є у нас такі люди. Тобто, але це таке, це моє оціночне судження, це не факт. Зразу попереджую, щоб там не було до мене. Це не факт. Я вірю Глібові Плескачу, це людина досвідчена, це відомий журналіст, а тим паче, людина, яка не схиблює. Якщо він вже йде цим шляхом, він дійде до кінця. Нічого говорить Залізу, нічого говорить Володимира Степановича Зінченка, за інших людей буде. Але це просто затримає, можливо, навіть на кілька місяців. Ви можете спитати, а навіщо це все? Від з державою, то в принципі грати в азартні ігри немає. От згадай історію, коли наш вельми шановний міський очільник пан Сидоренко, який хотів лизати усім комуністам і так далі, будь гарним і так далі, коли декомунізації процес йшов, як він не хотів змінювати назву Червонозаводське, тому що ще була куча отих виборців його, оте старше покоління, які казали, да як це можна? Вони їздили, судилися в Верховну Раду. Правильно, який розказував сам юрист, розказував, що є прецедент, он Комсомольськ назбирав документів, і йому мер сказав, що він відстоїть, і ми відстоїмо. Відстояв. Да, ці процеси неможливо зупинити, коли держава вже зайнялася цим процесом. Ні, ніколи Верховна Рада не програє комусь, то ти ніколи не програє держава у цих. Правильно, значить, це просто відтягування часу. Навіщо? Тут же інше питання. Там наскільки ідеологічне, там, мені чого здається, іще й матеріальне питання є. Але, як то кажуть, Бездоказово не звинувачуйте себе. Ні. Але, як кажуть, отам, знаєш, як кажуть, війни із-за чого в більшості виникали? Із-за жінок, із-за грошей. От і оці всі питання, які стовбуряться тут, там теж, мені здається, не без матеріальної ізюминки. Забагато честі, я вважаю, там Анатолію Петровичу, якщо він буде вважати, що ця програма робилась там заради нього, щоб то. Ні. Справа в тому, що якщо все добре складеться, якщо я не помиляюся, в листопаді місяці завершується контракт, який підписав наш Михайло Горожинський. Михайло Іванович Горожинський, да. Очільник нашої Заводської православної церкви України. І я думаю, що тільки він вернеться, він очолить цей рух, і чому заводчани повинні бути гірші лохвичан. Я думаю, ми підемо тим самим шляхом, але я думаю, що на той час уже розрулиться ситуація в Лохвиці. Я думаю, до листопада питань немає, це вже питання буде зняте. І тому, можливо, наші великі почитателі Української православної церкви, фанати Української православної промосковської церкви, можливо, порозумнішають за той час і не будуть повторювати лохвицьких помилок. Тобто не будуть роз'єднувати громаду, а чинно, мирно ми перейдемо так, як і потрібно, і станемо єдиною православною церквою України. Уже тепер, як наскільки я не тут, що зробиш в селищі Заводському. Будемо надіятися, що майбутнє все-таки у цього населеного пункту є. І досить хороше майбутнє. Тому на цьому, напевно, завершуємо. Вже була інформація, що на цей канал необхідно підписатися. Тут цікаво. Тож поставте вподобаєчку. І до нових зустрічей. Це наш президент!